Сьогодні понад 60 міст і селищ Чеській Республіці вивісили українські прапори. До акції на знак солідарності з народом України приєдналась Прага, Оломоуц, Градець, Кралове, Мельник, Чеська Ліпа, багато інших населених пунктів по всій Чехії. Супер. Як сказав Радіо Свобода мер Праги Томаш Гудачек, підтримку Україні чехи висловили відразу після перших демонстрацій на Київському майдані. Думаю, що з позиції контактів за лінією місто-містові, тобто Прага-Києву, мала б бути співпраця справді міцною, адже це столиці двох дружніх країн. Те, що діється на Майдані, нам не байдуже. Ініціатором проведення акції «Прапор для України» виступила відома чеська доброчинна організація «Людина у скруті», відзначаючи історичну межу – піврічний ювілей від перших демонстрацій на Майдані в Києві.